Геть Башенка! Під стінами Міністерства молоді та спорту відбулася акція протесту. Десятки велосипедистів з'їхалися, аби підтримати спортсменку Ганну Соловей. Її публічно образив та принизив президент Федерації велосипедного спорту Олександр Башенко. Сталося це після того, як вона у Фейсбуці зробила йому зауваження. Чоловік нагрубіянив та пообіцяв вигнати Ганну із збірної України. Тепер відставки самого Башенка з посади президента Федерації хочуть не лише активісти, а й чиновники міністерства. Що заважає, Антон Страшко знає. До початку робочого дня ще півгодини під Міністерством молоді та спорту збираються десятки людей – велосипедисти і ті, хто просто прийшли підтримати спортсменку Ганну Соловей. Не можна так з жінкою поводитись, це найнижче, що може бути. Дуже важко чинити спротив, коли ти один. І тому я не вважаю себе навіть аматорським велосипедистом, я просто катаюсь на велосипеді, але мене ця ситуація обурила. На плакатах заклики «Геть Башенка» – це керівник Федерації велосипедного спорту України, через якого і стався конфлікт. Гей, Башенка! Гей, Башенка! Кілька днів тому, після того, як Ганна Соловей взяла золото на європейських іграх, на сторінці Федерації у Фейсбуку Башенко привітав з цією перемогою не саму спортсменку, а керівника Київської міської федерації. Анна обурилася і у коментарі до цього посту зазначила, цю людину вона взагалі ніколи не бачила і в тренуваннях він не допомагав. Отримала агресивну відповідь президента федерації про те, що, цитата, відкрила рот і тепер за це будеш платити, і про те, що будеш смердіти, погонимо тебе і не згадаємо, як тебе звали, і що ступила на мінне поле. Вона вступила на мінне поле. У коментарі чоловік зухвалості не заперечував, мовляв, так спілкується зі спортсменкою, бо виділяє гроші на спортивний інвентар та змагання. Нібито міністерського фінансування не вистачає. У міністерстві на конфлікт відреагували, але активісти вимагають більшого, тому і прийшли. Це взагалі неприпустимо. Не в рамках федерації, ні спортсмени. Це просто неприпустимо з точки зору людяності. До міністерства приїжджає і сама Ганна Соловей. Готова, звичайно. Мені така відповідальність. Разом із кількома членами ініціативної групи та журналістами спортсменка йде до чиновників. Зустріч триває з годину. Вирішують, що робити, як звільнити Башенка і реформувати Федерацію велосипедного спорту. Я вимагаю, щоб негайно виключили Башенка Олександра Борисовича з членів федерації за скоєння таких неетичних дій. Міністр із колегами обіцяють, робитимуть усе залежне від них, але водночас визнають, втручатися у роботу федерації не мають права. Я вам буду допомагати в рамках, вибачте, законодавства України. Громадське об'єднання не втручається в діяльність держави, держава не втручається в діяльність. І ми зв'язані. Створити нову федерацію, кажуть, можна, але її має визнавати і міжнародна федерація, або ж Україна певний час не братиме участі у змаганнях. Активісти та чиновники домовляються створити робочу групу. Спортсменам радять об'єднатися у чинній федерації задля зміни керівництва. Ганна каже, це вкрай складно, адже від більшості колег слів підтримки не було і досі. Шановні колеги, співробітники, ми з вами... Чого ви боїтеся? Якщо я пішла з такими претензіями, підтримайте мене, прошу, будь ласка, ну скільки це вже може коїтись? Антон Страшко та Андрій Романок, Спецкор 2.